Бойові дії велися лише на Донецькому напрямку. Зокрема, поблизу Горлівки, ворог неодноразово порушував режим тиші у Зайцевому, Майорську, а також на території Дзержинської міської ради. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, бойовики один раз обстріляли наші позиції з використанням БМП. Аналогічна обстановка поблизу Донецького аеропорту. Водночас у Мар'їнці та Красногорівці вперше за кілька тижнів було спокійно. І за минулу добу, внаслідок бойових дій, жоден український військовослужбовець не загинув, однак троє наших бійців були поранені.